Тепле повітря, калюжі та зелене пробудження природи. Неділя та перший день нового тижня розпочалися і сонечка та позначки плюс на термометрі. Як кажуть метеорологи, причиною цього явища є поєднання двох синоптичних процесів. Це адвекція теплої повітряної маси з Південної Європи та в умовах антициклону біля поверхні землі у нас антициклональний характер погоди, в результаті чого завдяки сонячному прогріву відбувається додатковий прогрів температури повітря. А вже відзавтра на Хмельниччині слід очікувати метеорологічної весни. Синоптичні процеси відбуватимуться за весняним сценарієм, відбуватиметься поступове підвищення температури повітря. Найтеплішим днями на цьому тижні ми чекаємо в четвер та п'ятницю, коли денна температура буде підвищуватися в день до 10-15 градусів тепла, а вночі буде становити близькою до нуля. Варто сказати, що такі високі температурні показники будуть більш характерні для кінця березня або навіть початку квітня. Проте перші весняні дні будуть значно прохолоднішими, не слід виключати і снігопаду. Тож синоптики радять не гаяти можливості та насолоджуватись теплими промінчиками і більше часу проводити на свіжому повітрі.